Вчора у Бродівській міській раді відбулись відкриті земельні торги. За право оренди земельною ділянкою терміном на 49 років змагались дві фірми – «Челендж» із Золочівського району та «Електроконтакт Україна» з міста Золочева. Про хід торгів, які, до речі, вперше відбуваються за каденції очільника міста Анатолія Белея, далі у сюжеті. 8 лютого о 12 годині успішно відбулися відкриті земельні торги у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки несільськогосподарського призначення терміном на 49 років. Основне, що все було демократично, а це свідчить про те, що міська влада нічого не приховує від громадськості. Зважаючи на кількість присутніх, можна зробити висновок, що бродівській громаді не байдуже, що відбувається у місті. Люди хочуть, щоб все-таки в Бродах осіли потужні та перспективні інвестори. Отож, організатором земельних торгів виступила Бродівська міська рада, а виконавцем – львівське приватне підприємство «Фірма Сомгіз». Це професійна структура, яка бере активну участь у реформуванні прав власності в Україні. За право оренди земельної ділянки для будівництва заводу змагалися дві фірми – ТЗО «Челендж», керівник якого Олег Богачик із Золочівського району, а його конкурентом у цьому аукціоні стала потужна фірма «Електроконтакт Україна» місто Золочів, генеральний директор Андрій Гаврильчик. Стартова ціна продажу лоту, тобто стартовий розмір річної орендної плати, становив 186 270 гривень і 42 копійки без ПДВ. Учасники аукціону могли повідомити про намір придбати лот за оголошеною ліцитатором ціною у два способи. Ведуча аукціону Оксана Цифуляк розповіла про правила торгів, а також навела коротку характеристику вказаного лота. І так, до продажу на земельні торги у формі аукціону сьогодні, 8 лютого 2016 року, пропонується право оренди терміном на 49 років на земельну ділянку несільськогосподарського призначення, що розташована за адресою Львівська область, Бродівський район, місто Броди в межах населеного пункту, вулиця Чупринки. Кадастровий номер ділянки 462031010002004000002. Площа земельної ділянки 5,921 гектара. Земельна ділянка належить до категорії земель, землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення. Цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Зокрема, вид використання земельної ділянки – це будівництво та обслуговування заводу по виготовленню бортових електричних мереж. Повна відеоверсія буде оприлюднена на офіційному вебсайті Держгеокадастру України. 77, раз. Учасник за номером 1, чітко впевнено тримаючи картку з номером повернутим до ліцитатора, дає згоду придбати заявлений лот за ціною 191 858 гривень 2 копійки. Прошу, ваша наступна пропозиція. Наскільки ви готові вище запропонувати ціну? Немає. Ви добре подумали? До завершення торгів два удари молотка. Учасник за номером 1, ви готові вище запропонувати ціну? Якщо готові, не звідти скільки років? Це ціна на смажкову. 191 858 гривень 2 копійки. Наразі учасник за номером 1 готовий платити річну орендну плату, але наголошую, з урахуванням коефіцієнту індексації, за кожен рік оренди земельної ділянки площі 5,921 гектара. Ділянка розташована у місті Броди, вулиця Чупринки. Ділянка призначена для будівництва та обслуговування заводу по виготовленню бортових електричних мереж. Шановні учасники, до завершення торгів два удари молотка. Учасник з номером 2, ми з нетерпінням чекаємо на вашу пропозицію. Всього-навсього від щасливої, можливо, перемоги вас віддаляє 931 гривня 35 копійок. Будь ласка. Три продано. Лот продано учаснику за номером 1 за ціною 191 858 гривень 52 копійки без ПДВ. Шановне товариство, торги по даному лоту завершено. Прошу привітати переможця. Я вас також. Вітаю.
Отож, за результатами торгів річна орендна плата для переможця аукціону ТЗО в «Електроконтакт Україна» становить 191 858 гривень, 52 копійки без ПДВ, з урахуванням коефіцієнта індексації, що буде вираховуватись щорічно згідно з вимог чинного законодавства України. Під час торгів присутній був і народний депутат України Остап Єдник, який і прокоментував цю подію. Ми з вами спілкувалися на вулиці до торгів. Скажіть, звідки ви дізнали взагалі про цей торг? Про торги і, власне, про інвестиції було заявлено ще декілька місяців тому. Про це говорила вся область, керівництво області. І на рівні навіть національному було відомо, що в Бродах побудується такий великий завод. Власне, від місцевої громади я дізнався про сьогоднішні торги. Вирішив навідатися, подивитися, чи все відбувається прозоро, чесно, оскільки це насправді історичний момент для міста. І дуже радий того, що все аукціон відбувся в демократичний, прозорий спосіб. Була присутня і місцева громада, і місцеві органи самоврядування. І що дуже важливо, що тут навіть не тільки питання ціни оренди, так, вартості оренди земельної ділянки, а те, що буде побудований буквально за рік сучасний завод з хорошими умовами праці для працівників, і будуть відрахування від податків на нарахування заробітної плати. Я приблизно оцінив, якщо буде працювати 2000 працюючих, то місто, район буде отримувати від 500 000 гривень щомісячно відрахування на заробітну плату прямих поступлень в бюджет. Що це значить? Що це буде фінансуватися і реконструкція доріг, і дитячі садки, і соціальна сфера. Але що важливо, що 2000 працюючих, їм не потрібно буде їхати на заробітки чи в Польщу, чи в Австрію, чи десь в Європейський Союз. Ці люди будуть тут працювати, будуть відповідно тут розвиватись, навчатися, залишатися своїми сім'ями. І це є соціальне благополуччя для всього району. Це, власне, те, про що всі говорять і в парламенті, і керівництво держави про інвестиції, але інвестиції робляться тут на місцях. Тут розпорядження, громада розпоряджається своїми ресурсами, своєю ділянкою, і тут будуть ці люди працювати. Ну, як виходить з Бродів, чи ви будете дивитися, як просувається оця діяльність цього підприємства, як будується? Чи будете стежити за діяльністю? Ну, власне, тільки що інвестор заявив, що в них амбітні плани впродовж року побудувати 15 тисяч сучасних виробничих площ, виробничих приміщень. Це дуже амбітні плани. Власне, це вже питання місцевого самоврядування. Я є народним депутатом України, але я буду здійснювати депутатський контроль. І якщо, не дай Боже, будуть якісь перепони у інвестора, я думаю, що тут я буду максимально сприяти тому, щоб все відбувалося швидко, ефективно, і щоб вже з наступного року мешканці Бродів мали робочі місця. Були присутні на аукціоні і депутати Бродівської міської ради. Вважаю, що сьогодні відбулася історична подія для нашого міста і для жителів нашого міста Броди. Тому що будуть великі починання як сторони інвестора, так і великі вклади в майбутнє. А це найголовніше – це робочі місця. В даний момент скрути, багато сімей зможуть отримати заробітну плату, відвідувати роботу і за це отримувати заслужену плату. Тому я радий, що відбулася ця подія. Підтримую і міського голову, і інвесторів. Нехай в подальшому працюють і розвиваються. Ми, як депутати міської ради, завжди будемо підтримувати такі ініціативи і таких інвесторів, які заходять до нашого міста. Це були перші торги у практиці очільника міста Анатолія Белея, так і переможця аукціону Андрія Гаврильчика, генерального директора «Електроконтакт України». Ну, насамперед хочу подякувати всім за підтримку, за присутність. Дуже добре було, що торги були відкритими, що мали змогу завітати всі бажаючі, що завітали депутати міської ради. Власне, це є великий позитив – переконатися в тому, що торги відбуваються прозоро. Які враження? Враження в перечутті чогось великого, враження того, що нарешті у Броди завітає великий потужний інвестор, позитивні враження в очікуванні великої події, в очікуванні відродження промислового потенціалу Бродів та Бродівського району. Тобто за перше хоча б півроку, що вже буде в Бродах? Ми плануємо, ми вже почали набір персоналу, ми провели ряд співбесід, у нас вже є ключова команда. Це є 6 осіб, які будуть розвивати далі Бродівський виробничий
підрозділ. Вони зараз навчаються, щоденно їздять на роботу у місто Золочів, проходять інтенсивний курс навчання. Отож, протягом наступних 5-6 місяців ми плануємо зробити проект, будівельний проект для зведення заводу. Попередні роботи вже були виконані, ми вже уявляємо собі, яка це буде будівля, ми уявляємо, як вона буде розміщена, але все це, звичайно, що слід буде пропрацювати, починаючи з цієї миті, коли ми вже узаконимо право оренди земельної ділянки, відповідно, ми зможемо більш інтенсивно працювати над будівельним проектом. Отож, протягом наступних 5-6 місяців ми плануємо завершити будівельний проект і стартувати будівельні роботи. Я думаю, що навесні поточного року, 2016 року, власне, такі роботи ми будемо стартувати, розпочинати. Скажіть, а вакансії які ще відкриті? Станом на сьогодні дуже актуальна вакансія інженеру з якості. Нам потрібно фахівців технічного складу, таких як інженери електроніки, інженери механіки, механіки налагоджувачів цехового устаткування. Це ті люди, які станом на сьогодні дуже актуальні. Думаю, що десь з березня місяця ми почнемо також працевлаштовувати перших монтерів кабельного виробництва, які, власне, будуть працювати над виготовленням нашого основного продукту. Це будуть перші люди, це будуть люди, які пройдуть суворий відбір. І я думаю, що це стане той кістяк, який в майбутньому буде розвивати наше виробництво, які, якщо, звісно, вони себе належним чином проявлять, зможуть себе реалізувати і далі на якихось інших більш вищих вакансіях на інших посадах. Ну, а коли буде цей професійний кастинг, якщо можна так сказати, і от куди люди можуть звертатися, щоб от прийти до вас або може якісь офіси тут в Бродах? Отож, найближчим часом ми плануємо також орендувати приміщення. Буде такий офіс, як ви вірно сказали. Ми вже знайшли людину, яка буде займатися кадрами. І будуть в даному офісі проводити відбір. Буде скрізь зроблено оголошення, що Електроконтакт України набирає персонал. Буде зазначено адресу. Ми вже пригледіли приміщення. Станом на сьогодні я ще не можу сказати адресу, оскільки ще немає юридичних підстав для цього. Але буквально за тиждень-два, я думаю, це все буде далі організовано. Тобто напрацювання для цього вже є. І, власне, ця інформація буде поширена у місті Броди та Бродівському районі.